стояти, дай раненько вранці, та зразу ж убивали вас мої кровні братці. Своїх не забирайте, розтягують собаки, в муках помираєте, не плаче навіть мати. Бабуся у неділю рано зілячко копала, а у понеділок в борошно всипала. На вівторок ввечері пиріжки вчинила, усереду взяла і орків отруїла. Як ви людей біля хати, відповість той, хто дозволив собі брехати.